Привіт, Україно! Боронуємо кукурудзу по сходах. На МТЗ 6-та понижена, 4,5 км за годину. Борона пружинка наша. Зараз більш детальніше про борону, про все. Але спершу хотіли б показати ціль боронування. А ціль боронування у нас ось така. Пішли вже гості. Гості достатньо добре посходили. Різні є, якби є ось поменші, що їх ледве видно і на камері, але чи навіть і не видно, але вони є. Ну, ниточками, коротше кажучи, ось, якщо сюди поближче, ось дивіться, є манюньки. Повилазили. Кірочка є така легенечка, дитяча, можна сказати. Нічого страшного вона б не зробила, звісно, але ось, ну, легенько вона розгортається. І легенько оці всі бур'янці і тримаються. Ну, це й трошки глибше. А ну, отут десь наочний приклад. Ось він, бур'янець. Ну, тобто, знаходиться в цьому шару, який я зараз і ворошу. Ось, значить, пружинка наша борона. На мінімальному коту атаки стоїть. Швидкість вже сказав. І виходить, так, за сонцем поганенько. Зараз одійду і покажу. Проти сонця, може, буде краще видно. А, ну таке. Справа ж, ясна справа, роблена, зліва не роблена. Поганенько видно, бо 4-та вечора, сонце вже трошки нижче лінії, тому поганенько світить. Але, тим не менш, зараз спробую показати поближче факт роботи вже після проходу, щоб знайти бур'янець, який вирветься. Зараз лободу оцю подивлюсь. Не вірю, звісно, що вона вирвана. Так, не вирвало її. Треба знайти когось поменше, кого образити. Зараз подивлюсь. Ну, чимало. Загалом оці ниточки, все воно видирає. Нормально, якби робота робиться, трошки розрівнюється і все нормально. Якби ми вже ж не перший рік так працюємо, тому досвід такій операції у нас є, нічого страшного вона не несе. Ходжу я, як ви бачите, по міжряддю, вздовж рядків, тому що шкода топтати якби кукурузу, якщо впоперек працювати. А так, в принципі, все інше. Нормально. Зараз поки що не знаходжу вам доброго прикладу. А, ну ось. В принципі є. Де він? Ось він. Манюнька вирвана. Ось ще, ось ще, бачите, в грудочці. Ну, воно пропаде 100% маленьке. О, лобода ось, походу, це вона вирвана була. Хоча здоровенька. Ну, попала під зуб нормально. Ось, що по кукурудзі? По кукурудзі загалом, в принципі, сходи непогані, але є і трошки ті, що затормозили. Ну, скоріше за все, вони насіння просто попало всереньку в суху, точніше, землю і чекало цих ж дощів. Що в нас пройшли, дякуючи Господу Богу, і тепер вони досходять. Зараз навкруги дивлюся, шукаю вам приклад. Були, чи маленько було маленьких таких кукурудзинок, які тільки-тільки, ну, буквально пару днів, може, назад витикнулися з землі. І, як назло, не бачу поки що. Ну, як спеціально, чесне слово. Так їх було, якби, що показати. А, ось, о, є. Ось, бачите, зліва, справа, о, нормально. Ось тільки шильце показала. А ця ось трошки раніше. Ну нічого, головне, що сходять. Боронуємо ми ж для того, щоб виграти ще час. Тому що кукурудза ще, ну я ж кажу, в якоїсь є 3 листочки, в якоїсь немає. Перед обробкою стеларом я маю на увазі. Тому виграємо цим час. Смикаємо бур'янці, трошки прикриваємо вологу. Волога поки що мається. І в основному, в принципі, виграємо час.
По проходах, значить, ходжу я ось так. Так як 12 метрів захват, то у нас виходить там щось 17 цілих і трішки там щось рядків виходить. Ну, якщо я буду брати ось, виходить, між проходами, ось дивіться, оцей прохід, ось рядочок. І ось цей. Ось бачите, борона якби не перекриває сантиметрів за 20-25, приблизно не перекриває. Хоча по рядку борона тут йшла от краєчком, і тут іде, ось бачите, трошки більше. Я не роблю перекриття іще на рядок, тому що якщо я з'їду зараз, буду горнути знову оцей рядок, знову по другому колу. Я не хочу цього робити, тому що ґрунт дуже м'який. Ну і лишній раз, тобто вже разок і проворушив цю кукурудзу, і ще раз, нафіг воно потрібно. Хай лучше тут останеться отака полоска, по рядку тут перший раз пройшов, тут полосочка 25, а тут далі все нормально, все люкс. Так само і з цієї лівою стороною, коли ходжу, раз повзраджиш, ходжу, тому така сама полоска і там застається з іншої сторони. Я на це якби закриваю очі, тому що ну, не хочеться, знову ж таки, повторюсь, по 300 разів теревенити цю кукурудзу. Один раз пройшов, все, там нахилив її, не нахилив, щоб культура якби отримала один раз стрес зараз. І хай вона вже з нього виходить, а не ще раз я її через 5 хвилин буду нахиляти, землею там загортати і все інше. Значить, що у нас по обробітку є? Ось так ось. Після проходу. Ось є трошки земелькою прикидано, але ну, вона 100% підніметься і завтра вже, як то кажуть. Тут уже гарантія, якби, я ж кажу, не перший рік так працюємо, так що, в принципі, переживати немає за що. Борони, не дивіться, що так низько лежать. Вони як починають їхати, то вони припіднімаються трошки, і там вони йдуть там на 2 сантиметри, максимум 2,5. Так, ну, навіть 3 і не буде сантиметрів обробітку. Це ми добиваємося на цьому ж маленькому куту атаки на секціях. Ну, бур'янців, я ж кажу, ось дивіться, скільки їх. Ось впереді, що я зараз буду їхати, ось маленьких їх скільки. Вони всі ось буквально в цьому шару 2 сантиметри знаходяться. Ось ниточки, будь ласка, я погорну все. Я ж бороною отак все це діло зроблю. І вони все або засохнуть в грудочці, або вируться. Ну, тобто, робота робиться не дарма, це точно. Приблизно так це все діло відбувається. Можна сказати, монотонна робота, але дякуючи тому, що хоч 12 метрів захвату, більш-менш можна, як то кажуть, можна зараз розвернемося, я думаю, і покажу вам все, що хотів. Це поле більш цікавіше, бо воно після ж кукурудзи, тут більше пожилих рештків на горі, наверху лежить, але все рівно працюється нормально. Опа, так. Зараз станемо зразу, куди потрібно, заїду трошки і все, і вийду. О, якраз металобрухт валяється, як хто замовляв прямо. Опа. Так, ручний газ. Не зуди. Так. Отже, по полю. Зараз заберу те, що потрібно забрати. І от. Недаром кажуть, що земля метал виштовхує. Отже, знаходимося ми на полі. Після кукурудзи в минулому році проводилася оранка, і в цьому році знову посіялась кукурудза. По решткам тут чималенько їх лежить. Я не забуду її, не переживайте. Чималенько решток є, палочок з-під кукурудзи. Здавалось би, повинна була б пружинка забиватися, все, але ж ні, в принципі, все нормально. Пару разів я щось підсмикнув там на полі, бо якось реально багато щось десь їх взялось, цих палок, і трошки почало горнути, да.
А взагалі ось так ось на краї виїжджаю, отак воно все це діло робиться. Я його потім край буду відходити легенечко, не на всю глибину, а легенько, щоб його розтягнути, щоб воно не закрило кукурудзу, ну, не лежало купою, як воно лежить на краю, що тут, що там, щоб було нормально. Глибина все, ідентично все, так само, ніхто нічого не міняв, якби в робочому стані все, після проходу ось так, все виходить, кукурудза стоїть, зараз вже, правда, по-моєму, 8, по-моєму, 8, а може трошки начало 9 вечора, ну, тим не менш, нормально, все вже доробляю, якби тут на півгодинки ще залишилось, приблизно хвилин 40, поки відос там зніму таке. Ось, які тут були питаннячки і проблеми. Проблеми були в плані зносу трактора в бік. Тут поле трішки кривувате, отак вниз, ну, градусів за 5 приблизно, чи відсотків 5, ну так, може більше, може трошки менше. І от трошки треба держати трактор ліво руля або право, ну, дивлячись в яку сторону, туди вліво, поближче до лівої сторони, щоб менше хоч витаптували, щоб колесами не попадало під кукурудзу. Ось, як приклад, ось, бачите, тільки заїхав, ще не вирівнялась борона повністю, але вона, ось, бачите, як іде. Це колесо должно ж бути йти за мною сюди, а воно йде тут. І от дуже близько з внутрішньої сторони, потім, як нормальна робота вважається, йде це колесо. Ну, тобто, от, є така проблемка. Але завдяки тому, що кукурудза ще невелика, вона піднімається. Ми от там, як проводили в куту, отам от, клинок культивацію під гарбузи, де посіяли, то я ЮМЗМ один раз там розвернувся по кукурудзі, тоді вона трошки менша була. Вона піднялась. На сьогоднішній день я був раніше, там вже зроблено, вона піднялась нормально. Так що, так, стрес, ну, не без цього. Без цього нікуди не дінешся, як би в даному випадку. Що у нас по сходах тут? Зараз покажу дуже цікаві речі. Ось рядочок у нас. Іде, іде, іде. І ось, тільки-тільки ось вилазить, бачите, тільки-тільки, ось ще, тут немає, не бачу, спробуємо знайти, повинна, в принципі, бути, ні, немає, ну ось, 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 ось далі теж тільки-тільки вилазить, ну, в сухій землі, видно було, бо на оранці, ну, видать, ну, дійсно, що менше вологи було порівняно з рихленням. Ну, нічого, головне, що вони витикаються, часу виграємо боронуванням, щоб дочекатися, щоб хоч по два, по три було листочків тих, ну, хоч по два, а цих уже три чи чотири, п'ять буде, ну, до оприскування стеларом я маю на увазі. Так що, так, от, тут оце, цим поле трошки цікавіше. Рихлення там нижче, 4 гектари. Сходи рівні. От реально, хлопці, от сходи там, де ячмінь був, 4 гектари, хто пам'ятає, хто вже в наших полях розбирається краще, ніж ми, розташування і все інше, то там от на 4 гектарах, де був ячмінь в минулому році, то там кращі сходи набагато. Де-не-де там тільки-тільки всходить і все. А так ось, ось така є, якби. Ну, коротше. Є, є всіляко, ну нічого страшного, якби робиться, все зробиться, буде нормас. Ось тут ось, ось здалось би, просів, ось кукурудзинка, і пішли он. Оп, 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 бачите, з'являється. Он тоненька маленька, он ще. І он уже рядок пішов там, де він більш-менш зійшов. Думали, що ми думали, що просів, але ж, хто пам'ятає, дивились там огляди, робили, рилися, ще в сухому лежало насіння, тому, чи зерно. Тому, якби, ясна справа, чому воно так вийшло. Ось, що по бур'янах. По бур'янах кірка, бур'яни, там приблизно таке саме, ось, ось, он, ниточка, да? Ну, да. Теж воно ось розрихлюється, все нормально, ось раз, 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 раз. Ну, я думаю, відсотків 90 вбиваємо. Ось амброзія пішла, ну, амброзія, не знаю, під питанням, звісно, чи вириває, чи ні. А оцих малих все, я думаю, вириваюсь. Рип'ях або не треба, звичайно, чи як і греть звати. Дивіться, з якої глибини лізе. 15 сантиметрів отут приблизно. От вам і
бажання до життя. Краще б кукурудза так вилазила. Ось, що тут ще у нас по бур'янах. Ну, взагалі по полю, саме по цьому шматочку, де в минулому році була кукурудза, тут гірчаки, отам наверху, отам трошки ріпяхів є, ну, отак, місцями, плямами. Ну, нічого, вони, от, грубо кажучи, вони трошки повільніше зійшли, ніж кукурудза, і селарчик їх візьме. Через тижденьок, я думаю, будемо десь оприскувати, може днів 10 максимум. Сьогодні у нас, по-моєму, 14-те ж. По-моєму, 14-те. А може помиляюся? Ну, то таке. Через тиждень, днів 10, ну, в 20-х числах, коротше кажучи, будемо займатися цим питанням. Ось так от. Все. На цьому будемо закінчувати відео, звіт. Я далі буду вже доопрацьовувати, бо сонечко зайшло. Щось темненьке воно йде, може дощик прийде. Ну, то таке. То вже буде в наступних відео. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, коментуйте обов'язково. Якщо навіть не знаєте, що написати, ставте плюс, мінус, хрестик, перший, другий. Там. Цим ви допоможете відео зібрати більше переглядів і більше людей подивляться мій канал. Що, власне, буде спонукати мене до зйомок, можливо, кращого контенту. Дякую за перегляд, доброго всім вечора, ранку, дня, хто коли що дивиться. До побачення.